В Instagram з'явиться платна підписка на блогерів. Про це повідомив керівник Instagram Адам Моссері. Він заявив, що мета підписки – необхідність для блогерів монетизувати контент. Адам Моссері додав, що деякі автори вже монетизують такі функції Instagram, як близькі друзі, стягуючи з шанувальників плату за доступ до сторіс за межами платформи. Ціни сягатимуть від $1 до $100 на місяць. Вартість встановлюватимуть автори контенту. Першими нову функцію зможуть оцінити мешканці США. Там уже стартувало тестування.